жалюся. Тобто Ісус помер за нас. Став людиною, Бог став людиною, помер за нас. Щоб ми, народжені люди, народжені ізначально патч всіх проблемах, всіх речах, вирвалися з цієї людськості. І стали, і вділи на себе не просто відновлений образ Адама, який в нього був, ні, а образ Христа, якого Адам ще не мав. Образ Божий. І це був, зрозумійте, це був ізначальний Божий план. Тобто, Бог, роблячи Адама, створюючи Адама, він розумів, що Адам впаде. Він розумів, що це станеться. Він розумів, але так само Господь розумів, що прийде Христос і дасть людям можливість бути простій людині, бути дитиною Божою. І з того моменту, як ми увірували в Христа, ми перестаємо, давайте так, ми перестаємо бути людьми. Людськість в нас помирає і витісняється божественністю. Розумієте? Ми преображаємося в Христа. Христос – це не фамілія. Це титул. Він означає помазаний Божий. Розумієте? Але коли на нас сходить Дух Святий, ми отримуємо це саме помазання, що мав Христос. І ми стаємо тими самими помазаниками Божими. І ми ще того просто не усвідомлюємо. Просто зрозумійте, у вас вже є вся сила і влада над всіма демонами, над всіма бісами. Розумієте? Але ми ще того не усвідомлюємо. І питання звільнення, ми можемо помолитися, да, але наша задача якраз почати преображатися, почати усвідомлювати, почати користуватися тим, за що заплатив Ісус і що нам приніс Дух Святий. Розумієте? Це, знаєте, ми всі здорові, у нас всіх є руки, ноги, але ми всі тут приїхали на каталках. І для нас сходиться велика проблема. Але коли ми почнемо розуміти, що в нас є ноги, ми починаємо, да, спочатку недолуго. Кожна дитина, правда? Падає, не получається. Щось важко, якісь переживає. Але вона продовжує. І що? 99,9999 всі ходять, правда? За винятком просто деяких, яким, ну, особлива допомога треба, бо в них чи психічні, чи фізичні, чи демонічні деякі речі. І все, всі ходять. Тут то саме. У вас є вже всіх влада. Ви вже стоїте над всіма демонами, над всіма бісами, над всіма хворобами. Над сусідами? Над всіма, над всією брехнею. Просто дивіться, розумієте, або ми продовжуємо по привичці вести себе як мишка, розумієте, яка ой, щось сталося, ой, ситуація, ой, мені так больно, ой, мені так неприємно, ой, скільки можна, ой, розумієте, так? Але я жертва того всього. Я мишка, яка потерпає від несправедливого, розумієте, в світу. Не туди вийшла, машина передавила, не туди зайшла, там десь пташка, там, ще, розумієте, так? І чому так сталося? Ну так сталося. Бо ми стали під владу, і оце з нами стається. Але ми не миші. Бог нам дав інший дух.
І деколи дійсно, знаєте, просто в серці сказати «Хватить!» От скільки того всього може бути? Скільки я маю терпіти того? «Хватить!» Більше таке зі мною не буде. Більше я не дозволю якимось там в'якати просто наді мною. Ніякі птахи мені на голову не будуть сідати і гадити там. Поплатяться за те, що попробують. Ну, серйозно, розумієте? Амінь. Господь нас поставив. Дивіться, це Біблія, я нікуди не відходжу. Ми во Христі посаджені по праву руку Отця над всіма начальствами, властями, силами, мироправителями і над всім, що має ім'я. Розумієте? Хвороба має ім'я? Має! То значить, він над нею. Біс має ім'я? Має. Ви вже над ним. Над всім, що може бути назване по імені, Бог вас поставив. Во Христі. Без Христа ми мишка. І тут нікуди, ну, розумієте, да? Це не наша заслуга, це Бог нас поставив. Це не ми такі круті. Але давайте смиримося до того, що приймемо це, за що Ісус заплатив. І дійсно скажемо, все, хватить. Хватить хворіти, хватить хворобі гнушатися над цим тілом, над храмом Божим. Хватить бісам там розводити. Ви ж розумієте, тобто демонічні речі, вони в різній формі. От важко. А скажіть, будь ласка, депресія, що це таке? Демонічні? Да. Розумієте? Давайте так скажу. Ми переживаємо те, що переживає дьявол. Він в депресії, насправді. В нього виходу нема. Його дні вже пораховані. Кінець його вже явний. То він в депресії. Розумієте? Дивіться, отут дві якраз два варіанти нам, як жити. Що Ісус каже? Шукайте царства, а все решта добавиться. Ми, на жаль, шукаємо все, що завгодно, тільки не те, що Ісус сказав. Він каже, шукайте найперше царство. А царство є мир, радість і праведність. Дивіться, мир – це відчуття. Правда ж? Це стан нашої душі, нашого розуму і нашого серця. Коли ви в спокої, коли все хорошо. Розумієте? Мир. Радість. Що таке радість? Емоція. Почуття. Це стан душі. Коли хочеться співати, танцювати, коли тобі просто земля, нема землі під ногами, правда? Вознесіння тут. Да. Радість. І праведність. Яка є теж даром. Це не діла, це результат любові. Розумієте? Праведність – це не діла, праведність – це позиція. Це значить, розумієте, да? Я не піду зустрічатися з якоюсь дівчиною, бо в мене є жінка. Я одружений. Це моя позиція. Яка, як це, ну, як цар, да? Щось царю не положено робити, да? Щось положено. Це те саме, праведність. Але це не суть в ділах. Суть в любові. З любові випливається все. І дивіться, перші два – мир і радість. Це то, що в нашій душі. Розумієте? І в нашому розумі. Ісус каже, шукайте це найперше.
Давайте, давайте дивіться. Тут Божа радість. Але що це таке? Розумієте, що наша душа, вона не настільки крута, щоб от в собі сама відчувати ту радість, да, яку Господь нам приготував. Насправді, ми, коли ми кажемо про радість Божу, про наповнення Духом Святим, про мир, ми насправді відкриваємо своє серце. І Божий мир, і Божа радість вливається Духом Святим в наші серця. Ви розумієте, це не ми переживаємо цю радість насправді. Це Бог радується, знаходячись в нас. Це Бог, який сказав на сьомий день, весьма хорошо. Він входить в нас. Він відпочиває. І ми той спокій переживаємо. Ми переживаємо божественні переживання і відчуття. І тепер дивіться. Хто в депресії? Дьявол. Хто в безвиході? Кому треба бігти, бо запізнюється постійно? Кому сміт не милий? Хто? Кого всі нервують? Розумієте? І що ми робимо, коли ми кажемо депресія? Да? Ми насправді стаємо просто і дозволяємо цим. Переживаємо то, що переживає дьявол. І тим самим з'єднуємося з ним, розумієте? І ми самі туди влізли. І ми самі відкрилися. І ми самі пожинаємо плоди. Да, це можна назвати одержимістю. Яка найчастіше лікується, знаєте, різкою пожогою. Чесно. Але насправді, чесно, більшість звільнень може відбутися от так просто. Коли ми просто посидимо, роздумаємо, усвідомимо, побачимо, Господь мені приготував райський сад, а я сиджу, пробачте, по вуха в лайні і шанею на Бога, що воняє, ну, і тут все готово, а я ще досі сижу тут, і оцей момент, коли я кажу собі, ні, стоп, я просто вилажу звідси і просто починаю по тій траві, по тому саду, який мені Господь приготував, ходити. І мені перестає воняти. Розумієте? Чесно, більшість звільнень от так відбувається. Коли вас хтось за вуха дістав, поставив, а ви не знаєте, що робити, не знаю, хто я, не знаю, що я, Ісус, мол, то... Ми залишаємося простою людиною. І ми хоч не хочемо назад в ту яму впадемо. Розумієте? Я вас всіх закликаю, от ободритися, усвідомити те, що для нас приготував Господь. Він за це помер. І сказати дійсно, як це, баста. Все. Мому такого життя, де мене всі копають, б'ють, там, де я жертва, прийшов кінець. Тепер починається інше життя. Життя в Дусі Святому. Що мені хто каже, що мені хто робить, мене більше не хвилює. Мене хвилює тільки Господь, який мені каже, що Він мені каже і що Він мені дає. Амінь. Домовилися? Домовилися.
я теж вам кажу. Плюйте на все, що говорять зі сторони. А ви що? Дивіться.